Відкритий доступ у столичному кінотеатрі. Дізнатися, як живе президент, захотіли без Хатченки. Подождіть 5 секунд. Кучуші сказав, що гарне кіно. Любов. Про любов там, да. Ви помилились, тут не буде любові. Достали. Клава, клава. Заводіть. А це, як, це скільки вип'ємо? З посвідченнями преси 20 підозрілих глядачів, поки фільм не розпочався, вирішили випити, закусити і закурити. Викличіть міліцію, будь ласка. Правоохоронців довго чекати не довелося. Ми прийшли, деньги уплатили, ми хотіли фільм посмотрети. Ну замерзли, випили. Не пить, не пить. Ну замерзли, ми ж акуратно. Ідемо, ідемо. Давай, давай. Красиво. Красиво, давай. Заказ був заказ. Давай. Набіть морди кореспондентам, правильно? От этим вот. Здравствуйте. І тут у залі позеленіло. Організатори фільму провели за 20 показів по всій Україні, тому таким подіям у столиці навіть не дивуються. Чому проти нас, проти тих людей, які роблять прокат цього фільму для громадських активістів і журналістів, застосовується така от дивна державна машина у вигляді загонів МНС з собаками, які не дозволяють нам додивитися фільм до кінця, у вигляді димових шашок. А в Одесі просто зірвали показ в одному кінозалі і довелося терміново переносити в інший. Журналіст «Української правди», він же герой фільму, особисто носив запрошення на показ в адміністрацію президента. Та до кінотеатру ніхто із можновладців не прийшов. Замість них прийшли бомжі, які кинули димову шашку. Експертна група фотографувала залу, адміністрація кінотеатру її провітрювала, а глядачі чекали. Я дуже хотіла подивитись цей альманах. Думаю, шашками вас не відлякала? Не відлякала. Ну як можна іспугати димовими шашками? Минула година, а екран мовчав. Через 5 хвилин все, тут немає загрози. Спроба друга. Глядачі знову заповнюють зал. І цього разу екран став кольоровим. Ірина Герасимова, Влад Каретник, 5 канал.